Одним із етапів у процесі реалізації державного проекту «Велике будівництво», до якого включено і капітальний ремонт Смілянської школи номер 11, є рішення сесії міської ради. Саме заради голосування за потрібне питання депутати майже у повному складі зібрались на позачергове засідання. Про капремонт цього навчального закладу мріяли давно, твердять смілянські обранці, навіть і працювали в напрямку знаходження фінансування на це. Та все було марно. Зараз вже бачать, держава може допомогти. Та все ж вирішили застерегти від можливих ризиків. Ми сьогодні будемо міняти розпорядника коштів, наймати підрядників і підписувати договори буде департамент будівництва, а зокрема управління капітального будівництва, яке входить до складу цього департаменту Черкаської обласної державної адміністрації. Безпосередньо звертався як депутат Черкаської обласної ради, щоб вони дали відповідь на кількість об'єктів незавершеного будівництва. Їх на нинішній день близько 500. Значить, є ряд об'єктів по Смілі, і приблизно відповідь така. Тобто, об'єкт будівництва, якого або капітальний ремонт вівся у 2015 році, на квітень 2018 року готується до здачі документація. Тобто, роботи завершено, документація оформляється. Тобто вони не здані в експлуатацію, тягнеться. Ну це насамперед викликано тим, що дуже велике навантаження на цей департамент. Я наголошую, це якщо це єдина причина, тобто фінансування на 11-ту школу, бо я як депутат обласної ради звертався перед прийняттям бюджету кожного разу в обласній раді, що нам потрібні кошти на капітальний ремонт нашої найбільшої в місті школи. Якщо це єдина причина, ми підтримаємо. Але насамперед це проінформував депутатів, а до наших заступників це велика і кропітка робота. Ми повинні всі стиснути свою волю в кулак і займатися контролем будь-якими методами. Профільний заступник міського голови Тетяна Карло запевнила, що контроль за проведенням майбутніх робіт з капітального ремонту 11-ї школи вона гарантує. За цю школу билися не один. Ця школа зараз знаходиться в найгіршому стані. Там температурний режим порушений, там вікна випадають, там відмостка ніяка, попадає вода в підвал. Ну і слава Богу, якщо так можна сказати, зусиллями абсолютно всіх. Сергій Васильович скільки приклав зусиль, ви приклали зусилля, всі разом. І нам вдалося потрапити у проєкт «Велике будівництво». І якщо у нас в місті 15 мільйонів просто немає. І якщо зараз ми не використаємо цей шанс, то іншого шансу не буде. Через те я вас дуже прошу підтримати. Да, це велика відповідальність. Да, це ризики. Великий ризик. Але я хочу сказати, те, що говорив Іван Степанович, я готова підписатися під кожним словом. Нема питань. Я була депутатом попереднього скликання. І ми от в цьому залі, приймали багато раз звернення про місцевий колектор. Але зараз проводиться капітальний ремонт міської лікарні. Да, починається робочий день звідти. І закінчується робочий день там. Рухаємося там гарно, там красиво, ремонт іде. І я хочу сказати, що я не знаю навіть прізвище підрядника цього. Але просто всі разом ми контролюємо, там треба просто жити. Я готова жити на 11-й школі, якщо треба. Тому що дійсно ця школа потребує ремонту. Після нетривалих дискусій депутати все ж проголосували за внесення змін до бюджету Сміли на 2021 рік. Загальна вартість майбутнього капремонту школи номер 11 складає 15 мільйонів гривень. З них 2 мільйони у якості співфінансування виділили депутати із міського бюджету. Валентина Далібожак наголосила на важливості звернень до департаменту капітального будівництва Черкаської ОДА і щодо інших незавершених об'єктів у Смілі. Це був розпорядником коштів, це департамент, це каналізаційний колектор по Карла Маркса. І тампонаж свердловин і по Кармелюка наша незавершена реконструкція котельні, звернутися до обласної державної адміністрації, щоб дали або роз'яснення, або завершили нарешті ці об'єкти, щоб місто отримало якийсь плюс цієї роботи. Тому що дійсно шостий рік пішов, а об'єкти не здані експлуатації. Як швидко державний проект «Велике будівництво» буде реалізований у школі номер 11, прокоментував секретар Смілянської міської ради. Позитивним є те, що ми розробляли проект. Ну, що ви чули від депутатів, дійсно багато речей, коли займаються не фахівці, люди, які, скажімо,
не знають наших проблем досконало, тому тут якраз проєктну документацію виготовляло місто. І з врахуванням всіх завдань, які ми хочемо вирішити, і утеплення школи, там, і вирішення багатьох інших проблем. Тобто проєкт наш, однозначно. Зараз ми даємо співфінансування. Це логічно, тому що не використати 13 мільйонів, які ми можемо отримати державних коштів, я думаю, це не варто. Дійсно, ризики є. Управління КБ будівництва має вже масу об'єктів, незавершених, з різними порушеннями і таке інше. Те, що ви чули на сесії. Контроль – це саме головне. Зараз ми даємо співфінансування, далі виконавець, розпорядник коштів управління КБ будівництва проводить тендер на визначення виконавця цих робіт, і все, і роботи починаються. Тобто це вже прям близькі терміни? Так, це вже близькі терміни, тим більше це фінансування бюджетне, воно повинно в межах бюджетного року бути завершене і здане в експлуатацію. Тому від нас зараз тільки контроль. Я думаю, ми визначимо те, що ми говорили на сесії, відповідальних осіб, які будуть постійно моніторити і контролювати це питання. У випадку виникнення якихось, з нашої точки зору, негараздів або порушення в роботі, ми будемо це питання піднімати і на місцевому, і на обласному рівні.